У Кремлі знову намагаються переписати історію. Керівництво Росії вважає, що тепер настав слушний час для фальсифікації періоду підписання пакту Молотова-Ріббентропа. У ньому Сталін і Гітлер секретним протоколом на випадок територіально-політичного перевлаштування у Східній Європі прописали поділ сфер впливу між СРСР і нацистською Німеччиною. Гітлер претендував на Литву і західну частину Польщі. Водночас апетити Сталіна простяглись до Латвії, Естонії, Фінляндії, Східної Польщі та на Бессарабію, що входила до складу Румунії. До речі, цей таємний переділ європейської карти СРСР заперечував аж до перебудови кінця 80-х, тому що соромно зізнаватись у тому, що ти такий же мерзотник і нічим не кращий за Гітлера. Але тепер Кремль намагається відбілити ситуацію з пактом Молотова-Ріббентропа і зробити Польщу винною. Більше того, для дискредитації Польщі російські пропагандисти вирішили використати свій улюблений інструмент – звинувачення в антисемітизмі. Як один з елементів цієї гібридної технології, в російських засобах масової інформації запустили новину про нібито давно розсекречені, але опубліковані лише зараз документи ЦРУ про звірства Степана Бандери і його людей улітку 41-го року. Оцініть маніпуляцію. Розуміючи, що МДБ, НКВС, КДБ не має довіри і імідж цих структур нижчий за плінтус, вирішили прикритись тією структурою, до якої довіри набагато більше. Запад, представляєте, наконец-то признав, що національний герой України Степан Бандера не просто був пособником нацистів, но і цитата «гітлеровським шпіоном і антисемітом я не знаю, як тепер буде жити Гордій Білов». Об этом сообщается в документе из недавно рассекреченных и опубликованных в открытом доступе архивов ЦРУ. Впрочем, американские конгрессмены уже раньше об этом догадывались. Но похоже, что должного эффекта на тех, кто принимает решение о поддержке Украины, это не произвело. Около 11 тысяч недавно рассекреченных документов ЦРУ свидетельствует, что США считали террористами украинских националистов, их организаций и лидеров, таких как Степан Бандера. Центральное разведуправление США рассекретило документы, которые подтверждают агентурные связи Степана Бандеры с фашистской Германией. Але є один дуже важливий нюанс. Ця доповідь – не дослідження ЦРУ, а переклад із російської на англійську статті у журналі «Соціалістичний вєснік» за 1951 рік. Відомо, що цей журнал був рупором російської соціал-демократичної робітничої партії меншовиків, яка після розгрому тісно співпрацювала з НКВС МДБ. Новости, которые сегодня с утра муссируются в прессе, они в очередной раз доказывают, что у нас, да и не только у нас, средства массовой информации, да и не только средства массовой информации не умеют общаться с фактами, да, вот есть правило же в журналистике, да, получил новость, перепроверь, ну вот, перепроверили. В результате у нас, конечно же, речь сегодня о, в кавычках, секретных архивах ЦРУ, но как бы то ни было, это действительно была такая статья в журнале, в эмигрантском журнале «Советский вестник», на которую как раз и ссылалась в своих документах Центральное разведуправление Соединенных Штатов. Как раз касалось, конечно, Степана Бандеры. И о чем этот факт говорит? Этот факт говорит о том, что интересовались как раз этой темой. Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия! У статті йдеться про погроми та етнічні чистки проти поляків і євреїв. Уявляєте, як усе вдало збіглося з заходом в Єрусалимі та інформаційною атакою на Польщу, де звинуватили їхню політику історичної пам'яті в антисемітизмі. І це заявляють ті люди, які навмисно забули про те, що НКВС знищив Рауля Валенберга, шведського дипломата, який врятував десятки тисяч угорських євреїв у період Голокосту. Кремлівські маніпулятори не хочуть згадувати, як після захоплення Будапешта радянськими військами Валенберга заарештували, таємно вивезли до Москви і стратили у в'язниці у 47-му році. Мовчать ці гебісти і про справу лікарів в СРСР, коли навмисно запустили хвилю антисемітизму. А ще Путін в Ізраїлі не розповів про те, як у НКВС із священних єврейських книг робили багаття та обкладинки для кримінальних справ. Путін чомусь забув розповісти і про те, що в СРСР антисемітизм був важливою частиною державної політики. Але про це в Ізраїлі пам'ятають і знають без Путіна, тож його мовчання не допоможе. Загалом Путіну було про що розповісти в Ізраїлі на форумі пам'яті жертв Голокосту. Але він воліє мовчати або брехати. А російська пропагандистська машина не мовчить та продовжує працювати і поширює брехню усіма можливими інформаційними каналами.
Тому будьте уважними до інформації і до тих, хто її поширює. Це важливо, особливо коли триває гібридна війна, розпочата Росією. 10 лет назад президент России Владимир Путин осуждал пакт Молотова-Риббентропа и даже считал его аморальным. Вот что Владимир Путин говорил в 2009 году, когда был одним из главных гостей во время мероприятий в Польше по случаю 70-й годовщины начала Второй мировой войны. И, конечно, нужно признать эти ошибки. Наша страна сделала это. Госдума Российской Федерации, парламент страны осудил пакт Молотова-Риббентропа. Мы вправе ожидать того, чтобы и в других странах, которые пошли на сделку с нацистами, было это тоже сделано, и не на уровне заявлений политических лидеров, а на уровне политических решений. Но уже в 2014 году, когда Россия аннексировала Крым, Владимир Путин заговорил по-другому. Он заявил, что Польша, с раздела которой началась агрессия Германии, была виновата сама, а пакт Молотова-Риббентропа был нужен Советскому Союзу для собственной безопасности. Все до сих пор спорят по поводу пакта Молотова-Риббентропа и обвиняют там Советский Союз в том, что он разделил Польшу. А сама Польша что сделала? Когда немцы вошли в Чехословакию, собрала часть Чехословакии. Так она сама это сделала. А потом получила ответную шайбу. С тех пор многие российские политики подхватили эту идею. Неделю назад бывший глава администрации президента, а теперь член Совета безопасности Сергей Иванов, вообще предложил гордиться пактом Молотова-Риббентропа и назвал его достижением советской дипломатии.